У Канаді випустили монету у вигляді української писанки. Вона стане вже четвертою писанкою в колекції канадського монетного двору. На реверсі монети – кольорові візерунки, а на аверсі – профіль королеви Єлизавети ІІ. Монета викарбувана зі щирого срібла та має номінал 20 канадських доларів. А продаватимуть її більш як у шестеро дорожче – за 130.